От львівській десятирічці, якій я вчився, в кінці 80-х, сучасної музики просто не існувало. Я жив твердо з думкою, що всі справжні композитори вже вимерли, як динозаври, і ми тільки маємо їхню музику. Але за собою я таке зауважував, що я чую внутрішнім слухом якусь музику, і я навіть, мені би вистачило б набутих знань, щоб її записати, але я це вперто не робив, тому що думаю, як я буду записувати музику? Я подумати собі не міг, що я можу стати композитором. Мені здається, що композиція – це дуже індивідуально, і кожен для себе вибирає, хоче він писати музику чи не хоче. В моєму випадку це було бажання, яке з'явилося просто дуже природньо. Зрозуміло, що коли я починав писати музику, це було, дитячі спроби, дуже несерйозно, але бажання було дуже велике. І спочатку було дуже складно, але я зрозумів, що у якийсь момент, що як скрипка для мене – це інструмент, без якого я не можу існувати і продовжувати бути в музичному світі, так і композиція. Для кожного це дуже різний процес. Тому що хтось, як, наприклад, малер, йому для того, щоб утворювати свої чудові замисли у музиці, йому треба було окремий будиночок на озері, щоб нічого його не турбувало. Деякі композитори, навпаки, вони ставили завжди себе в рамки, що треба написати в такому форматі, для таких інструментів, тобто ускладнювали собі життя, але це було на пользу. От походив в лісі, наприклад, вдалині від всяких міських шумів, і якось чакра очищається, приходять в голову всякі цікаві думки. А так воно не напряму, але осідає підсвідомість, і з цього ж може виникнути якась музика. Часом бувають зовсім такі непередбачувані штуки. Ніби просто собі йдеш по місті, в метро або де-небудь, і тут з'являється якась мелодія в голові внутрішнім слухом. Ти розумієш, що це воно. І треба швиденько записати, бо інакше, якщо відволічешся, то тут же забуваєш. Все через імпровізацію. Тобто я уявляю собі якийсь стан спокійний, або агресивний, або дуже меланхолійний. Потім саджусь за фортепіано, імпровізую, шукаю. Дуже багато разів не знаходжу, але на 100-й або 99-й раз я знаходжу це і дуже радію, записую це. Дуже багато композиторів зараз пишуть у комп'ютерах, але я, скажімо так, наслідую дуже застарілу практику, я пишу від руки, потім перенабираюся все у комп'ютер. Звучить дуже просто, але на праці це великий шлях від створення, від ідеї до вже закінченої композиції. Це говорив чи Моцарт, чи Чайковський, що талант – це 10%, а інші 90% – це робота. В моєму випадку це просто я хочу утворити якийсь емоційний стан, якісь прекрасні мелодії, тому що в своєму стилі композиції я обожнюю тематизм. Мені він дуже подобається, я дуже працюю над цим, але я дуже хочу поєднувати це з дуже модерною гармонією. Я дуже люблю Стравінського, Шостаковича, Прокоф'єва, Бартока. Але я дуже слухаю дуже багато музики. Це не тільки класика, не тільки академічна музика, це і рок, і поп-музика, і електросвінг, і просто якась електромузика. Воно все відкладається в мені. Я точно не знаю, які саме риси, з якого стилю я іноді позичаю, але в комбінації воно все стає моєю музикою. Є дуже різні способи для комерційної композиції. Перше, це якщо в тебе є якась сім'я, якщо тебе знають, то деякі ансамблі, оркестри, або, як ви сказали, квартети, або взагалі сольні виконавці можуть замовити твір спеціально для себе. Є ще інший варіант, коли музика пишеться під проекти. Останній варіант – це музика для кінофільмів, тому що композитори класичні мають дуже багато навичків саме для написання такої музики, на відміну від інших композиторів. У 20 столітті
люди винайшли майже все. Я в цьому плані дуже погоджуюсь з Золтаном Алмаши, який сказав, що мені здається, що головна задача композиторів сьогодні – це взяти щось найцікавіше для себе і скомбінувати це в щось унікальне. Це просто, це щастя бути музикантом. Стан постійного легкого сп'яніння, ейфорії.